Всім привіт! Сьогодні в такий осінній день. Аж дощик мригає. Камера, звісно, не передає все, але тут і так, думаю, видно. Вирішив обрізати смородину. Підрізаю. Либо рано осінню. Рано осінню, либо весною можна підрізати. Ну, краще весною. Як учив дід з радянських книжок. Зараз я покажу вам, як я підрізаю, як він мене учив. І чим підрізаю я таким сікатором. Куплений роки 3 назад. То лі 160 гривень, то лі 180. Ну, щось таке. Мол, це не ржавіє. Ну, воно вже, бачите, витерлося. Ці зубки вже витерлися. То я впевнений, що він вже буде ржавіти. Так. Так, на прикладі цього куща. Якщо десь, не хвилюйтесь, якщо десь случайно щось різанули, то нічого страшного немає. Він, скажімо, відмолодиться. Що потрібно знати? Перш за все, дивимося в кореневу систему. От, є старі ці. Старі в цьому, в грибкові, уражені, їх можна відрізати. Наприклад, бачите, ось цей. О, видно, не видно? Видно, вроді. О. Можете сміло я. Листок. О. Так. О. О, що він? І це він той самий. Можете сміло його відрізати. Це раз. Чого я іменно його відрізав, він був на старіці. Одно залишаємо. Йдемо далі. Йдемо далі. О, бачите, це вже я відрізав. О. Тут, бачите, як воно. О. О, молоденький, можна. О, на низ нам не треба, щоб він війшов. До речі, це можна на чай взяти, тільки листя, бо в листях нічого абсолютно немає. А от саме баделячка, от, це можна на чай взяти. Йдемо далі. О, цей повністю. О, бачите. О, так. Відрізав. Навіть можна оцей тако зробити. О, що страшно не буде. Він ще, якщо йому треба, він буде пустити. Цей, бачите, він мішає той. Мішає той. О, бачите, ріжу два, показую. Чого ріжу цей, бо цей більше в грибкові, цей менш уражніший, і він молодший. О. Ріжу цей. О. О, бачите, він навіть сухий. О. І бачите, всередині який. Всередині теж такий не сильно хороший, о, навіть бачите, як. Йдемо десь сюди. Так, що тут у нас? Цей. Цю можна. Можна відрізати. О, бачите? О. Я відрізав всередині, бачите, який. Тепер її треба виняти ще якось. О. Ну це вже трохи. Так, йдемо далі. Це що у нас? Це молоденький хай буде. Це молоденький хай вона. О. Хто прийшов до мене? Я не сам. Ні, на руки ні. На руки ні, я трошки зараз пороблю. Та потім тебе візьму на руки, так. Так. Ні. Так, продовжимо.
Продовжим. Опа, оцей дуже такий. Вже видно, що він. О. Ну, можна даже, от, якщо ви вважаєте, цей вам показав, як вибирати краще. А можна, о, осталося і. Можна як хочу підрізати. О. Можна даже отак різати, о. Отак можна різати, о. О. Якщо ви. О. Отак, він пустить. Якщо ви вважаєте, що він довгий, можете сміло так різати, нічого страшного в цьому немає. Гаразд, зараз я вам обріжу цього, покажу, що в мене вийшло. От, бачите, вже підрізав, трохи верхушки спиляв. Ну, це нічого страшного, напустить далі. Трохи всередини. Тут ще треба трошки забрати, з цього розрідити, тут багато. Цю сторону я не одріжу. Ще одріжу. Та й хай собі пускає. До речі, я підрізав десь в березні місяці цього року. То цього я не підрізав. Чуть-чуть буквально. А, отипо підрізав. То тим був гучий урожай. Урожай, як вона родить, можете побачити на моєму каналі. А тут я не підрізав, він примерз, якби. Це підрізка, підкормка. Підкормлю я добре вам. Можна чим хоч підкормлю, я добре вам підкормлю. Ось так. Я підрізаю. Так, буду я йти далі. Якщо буде щось цікаве, от, включусь, покажу. А зараз, о, що іменно ці, бачите, о. Раз, два. Ну, це я вперше зрізав. Це ще. А, ось дозрізав, бо бачите, пускає. Такі нюанси. Дозрізав. О. Бачите, ну це середина хороша, але її треба все одно розрідити трошки. Щоб було хорошо обривати саму смородину. Якщо ви це не зробите, буде погано. Ось так. Ну, а це я ще в кінці відео покажу, що я з ним роблю. Не перемикайте. Дивимося далі, покажу цікаво. От ідемо до цього куща. Бачите, він сильно так народить. Зараз я його підріжу. Він був раніше сюди, але тут почало капати зі стріхи. От він такий на. Я його підрізаю, щоб він сюди різ більше. Ну тут виноградник. Йому якби трохи сонця не вистачає. Ну зараз я покажу, як я його підріжу. Я його підкормлюю, як і всі, підрізаю, дивлюсь за ним. Ну, трошки є. Ну, то, трошки є з нього. Ну, не сильно з нього багато користі. Зараз я покажу. Я його підрізав. Якраз тут, щоб було хорошо видно. Вирішив включити, щоб вам розповісти. Дивіться. Оці йдуть на низ. О, вони, бачите. З них користі не буде. Тому я їх одрізаю так, оце точно. А це який під питання, просто так, далі він хай пускає. Якщо він пустить вверх, ота якусь до, бачите? Це хорошо. О, він вверх. Щоб він на низу. Якщо вниз, оце. Все, можете сміло його відрізати. О. Тут я просто якраз дуже вам хорошо видно, щоб показати. О, піднімаєте і дивитесь. На землі сміло відрізайте, він не должен лежати. Ось так. І, бачите, не дарма відрізав. Тут є маленька цяточка. А є цяточка, дирочка, значить, сміло оцю можна відрізати далі, якщо сумніваєтесь. О. Камера погано фокусує, того що. Зараз пасмурно у нас, плюс дощик іде, такий мригає. Так, ну що, зараз я підріжу. Ось я його підрізав нарешті. Тут я трохи залишив, можна було ще, але йому не вистачає світла, то я вирішив залишити. Хай краще буде, якщо що, то на наступний рік я його ще хорошо підріжу. Так, да,
ще один такий нюанс, коли будете підрізати свої кущі, якщо їм десь там не вистачає, чи сонця, чи води, чи ще щось там можливо їм, то краще залиште. Якщо сумніваєтесь, краще залиште. Бо я отут, я навіть сам сумніваюсь, чи відрізати, чи залишить. Справа в тому, що коли його посадили, він то трошки далі був, і тут не було цього дровничка. І він тут був хороший кущ. Дальше він приболів, став один-два куща. Я його почав підрізати, і от так я вже помаленьку його, скажімо, сюди направив, щоб він сюди ріс. Він вже став красивіший, більш вже такий. А оце старий кущ. Тут зараз буде мені що обрізати. Отак. Тут мені буде що обрізати. Ну що ж. Якщо у вас будуть якісь питання щодо на рахунок обрізки, можете мені ставити в коментарях, я відповім. А зараз я буду вже повністю дорізати ці кущі тут, а там у мене ще є. Ще це я тільки два підрізав. Тут а ще он доє. Раз. Це великий тут зараз. Раз, два, той в глупині йому не вистачає. Раз, два, три, чотири, п'ять. І там три. І ще один в садку. Хорошенько тоді. Я вже буду під обрізати, а потім включусь, покажу. От у нас вже йде дощ. Мригає. Підрізав я цей кущ. Он, починав я знизу. Бачите. Поки оставив так. Бо я досі вже сумніваюся. Ну я його розрядив хорошо. Чого залишив? Бо того, що звідти, ну, сюди, які росли, вони попускали сюди. Я вже їх не можу повідрізати. Зараз ще трошки підріжу. Навіть отут амона. І отут. Запам'ятайте головні правила. Перше, щоб ніколи не росло донизу. І по-друге, от, бачите, тут росте, можете сміло, навіть не бояться відрізати його, якщо тут є. О, тут можна сміло відрізати, бачите? Тут є брунька. Тут ось де можна сміло обрізати. Щоб воно високо не росло, його толку з цього немає. Якщо йому треба, воно ще пустить. Не хвилюйтеся це. Так, а тут, поки оце не буду чіпати, я тут її розрядив трохи. Це звісти гіляк попускало, ну я їх там підрізав. Якщо щось, то ще навісні я підправлю. А ні, то вже так і буде. Ось так, цьому кущові вже більше 15 років. І він тьфу-тьфу-тьфу. Дощик йде. Родить, наче непогано. Так, ну хорошенько тоді. Не переключаємося. Так, дощ розходжується. Хочу показати. Дощ чуть обрізав. Бачите, чуть-чуть, буквально капельку. Не забувайте також, коли ви обрізаєте молоденькі отакі. Я, звісно, бачу, що оставляють там буквально 4 патичка, але ви забираєте в куща енергію. Не забувайте про це. І запас його поживних речовин. Якщо ви поламані отакі, де я показував, трухляві отакі, о. Отут, оце можна сміло вирізати. Ну я залишаю, я побачу, як воно буде. Бо теж не хочеш, щоб тут лисо було. Ви забираєте в кущі енергію, не забувайте про це. Тому сильно бажано його, ну, не чекати. Я тут взагалі ось до, навірно, раз чи два одрізав. Ось до. А це хоч дощик іде, бачите, якась таке як павутиння. І я її почав, бачите, тут залишив, починаю обрізувати. Зараз це обріжу, це болячка. Раніше такого не було, я не знаю, що це таке. Це буквально, я бачу таке, ну, пару раз. Це болячка, його треба вирізати. Також, я вже говорив правила, не забувайте, коли будете ви вибирати чи молоду, чи старішу, ви відрізайте лучше старішу, молода краще пустить. Ось так, дощик мригає, ну, нема часу, зараз хочу хоч кінчити хоч тут пару кущів. На часі дощ, от я кінчив підрізати, повирізав ці. Ну, він молодий був, то я так сильно його, бачите, не пиляв. Плюс тут сусідський город, сітка. Ну, я ще поправлю, бо тут це дуже багато. І ще треба підправляти. Ну, зато тут є смородина. Ну, ось так. Зараз ще де-не-де підправлю.
тихо його. Що він ще пустить, не хвилюйтеся, ото як я говорив. Трошки розрідити. Його дуже багато, бачите, грубшу саме відрізав, та й все там. Що йому потрібно, він пустить. О, це теж їм не потрібен, він тут. Це моно. Це у нас іде дощ уже. Іде дощ. Я оці болячки повирізував. Не знаю, чи я ще закінчу. У мене ще 4 куща. Якщо то включусь, там може запишу. А може і не запишу. Якщо вам цікаво буде відео, іде набере перегляди. Я зніму обов'язково продовження. Ну, скоріш за все, це буде вже навесні. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного. От, смородину, як я і обіцяв показати, що роблю далі. Вибираю такі більші кущачки, які кращі, щоб вони більш-менш такі поцурляві не були. На сантри, десь на пів штика лопати купнув, прикидав. Це буквально вчора. Ногою, от, на пів штика купнув. Все, тут 10, по-моєму, цих. Брав грубше, чого грубше, щоб запас поживних речовин було грубше, воно лучше пускало. 10 штук тут вибрав, на пів штика купнув, за ножкою затомачив і води літру наляв. Чекаємо, щоб воно пустило. Пустить паростки, розсажу. Оце так я пересаджую. Беріть грубше, кажу зразу, щоб було запас поживних речовин. Там я так і обрізав. Так і є, а тут я ще не чіпав, бачите. Треба. Руки не доходять. Тому то блок, то оранка. Тому то блок, то оранка. Нема часу. Взагалі немає. Ось так. Ну, оце все, що ви бачите, було тільки старі. Оцей кущачок і отей, що там далі. Оці всі так пересаджені таким методом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут 6, це все пересаджено от таким методом. Я знаю. Зараз якраз хороша погода, хочеться, ну, його під, скажімо, підрізати. Не знаю, коли буду. Зараз передають погоду на найближчі дні теплу. Ночі зараз десь плюс 3, плюс 4. Ще якусь ці обріжу. Та й покруплю препаратом брунькою. Мені, в принципі, насіння не треба. Оці вже більше я не буду брати. Кому потрібно, я навіть можу вислати, тільки ви пошту оплачуєте за свій рахунок. Мені вже більше я те, що пообрізав, там ще є. Зараз покажу, пройдемося навіть. Ще є, мені вже його не потрібно. От. Це я в основному звідси брав. Звідси і там трошки звідти, бо там воно таке криве, знаєте, то я вже й не брав. А з тих молодих, що я вам дочуть підрізав, там нема що було брати. Звідси. Тільки як будете брати, то от, бачите, такі хворі не беріть. Хворі не беріть. Цього я не знаю, що. Це кривий якийсь, теж, ну. Ну, оце можна було, цей малуватий трошки, він молодий. Запасу може речовин не бути. Можна ще, якщо йде донизу, отам, якщо ви дивились відео, бачили, що він донизу, можна було просто прикид. Ну, чим прикидаєш, там, подивіться, там ступана земля, там треба просто зі землю буде носити і туди. Я не став, я лучше обріжу, вкину отако, хай пускає, та й все. А, хай пускає. Все, далі розсажу трошки пізніше, хай пустить. Ну, туди сюди довжно пустити. Це буду викидати. Кому треба на чай, оці гілочки. Ну, я не беру, бо в мене їх досить хватає. Коли обріжу той, буду обробляти дерева цією брунькою. Препарат брунька і покажу, як обробляю. Плюс і кроплю разом це смородиною. Ну, не знаю, це буде коли, бо я на роботу їду, заступаю, то де пізніше. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня.